Всім привіт! Мене звати Володимир. Вітаю на моєму каналі. Ми з моїм товаришем починаємо дводенну поїздку. Дивіться далі, буде цікаво. Першим кроком для нас буде кування велосипедів. Для цього, власне, потрібно мати з собою наступну річ, яка розбирається і дозволяє перевозити велосипеди у автобусах. Спочатку потрібно зняти переднє колесо і зафіксувати гальма. Далі закріпити колесо до рами в декількох, в моєму варіанті, випадковим чином обраних точках, і примотати руль і все це закрити чохлом. Це лише вдруге, коли я пакую свій велосипед для перевезення, тому ефективність доволі низька, але впевнений, що з часом процес почне займати лічені хвилини. Пакування велосипеда завершено. Полюбуйтеся. Сергій свій допаковує. І наш автобус вже нас чекає, тому побажайте нам успіхів, сподіваюсь, нас візьмуть і ми зможемо поїхати до Трієста. Коротше, нас взяли. Взагалі без жодних проблем. І це значить що? Це значить, що ми їдемо в Трієст. А відсвяткувати цей момент ми хочемо млінаром, випічкою. Приїхали в Трієст. Дорога 4 години була доволі важкою, але вибралися зараз. Розпаковуємо свої велосипеди і їдемо в хостел заселятися. Зараз йдемо готуватися спати і після цього, напевно, зустрінемося вранці. Доброго ранку. Починаємо нашу поїздку приблизно через півгодини. Але перш ніж їхати, вирішили перевірити, чи є в хостелі сніданки. І, як виявилося, вони не лише присутні, а й включені у вартість проживання. Само собою, мій фокус цього ранку був на вуглеводах, проте і від пари варених яєць я не зміг відмовитися. Перша ніч позаду, виспалися, готові стартувати, їхати спочатку в Мірамар, а потім у напрямку Пули. Наша перша зупинка – замок Мірамар, приблизно 10 кілометрів від Трієста. 9 ранку, а тут вже повно туристів, але це не применшує красу. Дивіться, як кльово. У 19 столітті Трієст був важливим портом Австрійської імперії та одним із центрів морської кар'єри австрійського ерцгерцога Максиміліана Габсбурга під час його служби у флоті. Саме тому для будівництва своєї резиденції, замку Мірамара, Максиміліан особисто обрав цей регіон. Замок розташований на скелястому мисі з видом на море. Максиміліан прагнув створити не просто резиденцію, а романтичний палац, пов'язаний з морем і подорожами. Всередину я не потрапив, але на фото бачив, що частина кімнат нагадує каюти корабля, а парадні зали оформлені у розкішному імперському стилі. Навколо замку розташований великий парк з рідкісними рослинами, які привозили з різних країн. Мірамаре – це не лише архітектурна пам'ятка, а й особистий проєкт людини, яка мріяла поєднати владу, подорожі і красу природи. Ну а ми, насолодившись цим місцем, їдемо далі. There's no way to explain all the things I feel. I feel weak, I feel weird, just like I'm not even real. And deep blue sky is down on me. Вже майже виїхали з Трієста, передмістя. Зараз натрапили на доволі кльову
велодоріжку на нашому маршруті. Приблизно 25 кілометрів позаду. Попереду ще 105. Стає жарко, але ми до цього готові. Заїхали в Словенію. Я навіть не зрозумів, де у нас був кордон, бо все якось велодорожками і велодоріжками. Але дуже красиво. Приїхали на якийсь тріатлон. На узбережжі. Дуже кайфово, красиво. Діти змагаються. Нас не пропускають їхати далі. Доїхали до хорватського містечка Ізола, чи Ізола, чи Ізола, не знаю точно, але це те місце, де у нас буде обід. В якій галактиці? Але вона поряд з морем. Порції в Словенії просто велетенські, тому той шніцель, який я взяв, я доїсти не зміг. А от картоплю з'їв повністю через те, що мені потрібні вуглеводи. Ну і ізотонік випив. Обід закінчили, їдемо далі. Настрій гарний. Попереду ще приблизно 80-85 кілометрів на сьогодні. Get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair, but the eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Заїхали в Хорватію. Приблизно на 73-му кілометрі сьогодні. Трішки обхили вже дістали, але варто відмітити, що велоінфраструктура в Словенії – це просто кайф. Ті, хто кажуть, що найкращі велодоріжки в Хорватії знаходяться в Словенії, вони зовсім не брешуть. – 88-й кілометр. Приїхали до дуже прикольного місця, до маяка на узбережжі. І люди вже купаються, вже, здається, сезон відкрито повністю. Єдине, що хвилі доволі великі, і тут скелі, а не красивий піщаний пляж. Хоча про що я говорю, в Хорватії взагалі немає красивих піщаних пляжів. Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need. 97 кілометрів. Наступна зупинка. З Сергієм заїхали за морозивом. Будемо пробувати. Відпочинок завершено. Рухаємось далі.
У нас попереду ще приблизно 40 кілометрів. Збираємось зробити зупинку на 20-му в Новіграді, але це буде дуже короткий відпочинок. І далі вже до фінішу з ціллю встигнути на захід сонця, який о 20:44 сьогодні. I'm turbulent and you are cool. Тільки що ми проїхали 100 кілометрів. Це все у нас зайняло приблизно 8 годин часу з нашими зупинками, що доволі непогано. We lose it all and we'll be free. We lose it all. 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 We lose it Зробили швидку зупинку у містечку Дайла біля церкви Святого Івана Хрестителя. Парк зі скульптурами, що розташований біля церкви, виходить прямо до моря. Сама церква працює, а от монастир поряд та парк покинуті і у доволі занедбаному стані. and I don't care if people see. Oh, go ahead and judge me. I'm gonna dance all through the night and carry on into the morning light. I don't care who sees. 118-й кілометр. Доїхали з Сергієм у місто Новіград. Як точку для зупинки обрали місцевий маяк. На фотографіях він виглядав великий, але подивіться на розмір цього чуда. Прямо як 2,5 людини. Що можна сказати? А розмов то було. Ще одна коротка мальовнича зупинка на узбережжі затоки річки Мирна, яку ми тільки що переїхали по мосту. Одразу за цією зупинкою йде крутий підйом вгору, і мені навіть довелося трохи покатити велосипед в руках. Так, ми з Сергієм зачекінулися і одразу пішли дивитися захід сонця, бо насправді у нас є лічені хвилини для того, щоб встигнути на нього. Здається, встигнемо. Встигли, зустріли. Класно. Тепер час поїсти, бо насправді живіт вже прям дуже просить цього. Для вечері ми обрали місцевий ресторан з хорватською кухнею і видом на море та старе місто.
Я довго думав, що б таке з'їсти, бо потрібно ж отримати максимум енергії і корисних речовин для відновлення вночі. В результаті обрав чевапі з рисом та запеченими овочами. Ну і безалкогольне пиво відсвяткувати перший день велоподорожі. Вирішили з Сергієм ще прогулятися містом перед тим, як лягати спати, бо наповнилися енергією. Що можу сказати, тут дуже людно, занадто багато туристів, але все ж місто красиве. Ну і звичайно, яка прогулянка без морозива. Коли я побачив смак з назвою Покемон, то одразу зрозумів, що мушу його спіймати. Виявилося смачним, фруктовим і солодким. Що ось завершується перший день, лягаємо спати. День пройшов супер. Насправді маршрут мені дуже сподобався. Єдине, що він трішки підгорів ніс і рука, але це не проблема. Подивимося, що буде завтра. Добрий ранок. Сонце вже встало. Насправді воно доволі високо, бо вже 9. Тож збираємося і продовжуємо наш шлях. Ми зібрались. Попереду 80-85 кілометрів до Пули з зупинкою в Ровіні, а можливо не тільки в Ровіні, подивимося. Добре, що у нас гревели, а не шосери на сліках. Бо ця поїздка з нескінченними гравійками насправді могла б і не відбутися у такому випадку. Євровело в Хорватії – це якась зовсім інша історія порівняно з Італією та Словенією. Перша зупинка – короткий перепочинок з видом на якийсь каньйон. Гадки немає, що це, але красиво. А каньйон то виявився зовсім непростим. Це місце називається Лімський фьорд, і він дійсно утворився в ледовиковий період, проте з льодовиком має мало спільного. Каньйон – результат розмиття гірських порід річкою Пазічниця, яка в наші часи перетворилася на струмок. Регіон має багату історію. Територія навколо Лімського фьорду була заселена навіть до Різдва Христова. Проїхали 42 кілометри, під'їжджаємо до міста Ровінь. Зупинилися для того, щоб зробити декілька фото прекрасного краєвиду.
Нарешті доїхали у Ровінь. Залишили наші велосипеди перед входом в старе місто і пішли прогулятися та поїсти. Що можу сказати, здається, це найкрасивіше старе місто з тих, які ми бачили на шляху. Через брак часу у Ровіні в нас буде морозиво і закупка в супермаркеті замість обіду в кафе. Вирішили надати перевагу прогулянкам містом і, на мій погляд, не прогадали. Наїлись, напились, нагулялись, продовжуємо дорогу далі. Приїдемо ми все ще вчасно, але без можливості погуляти там 2-3 години по місту, бо ми їдемо трішки з запізненням. I know that you're afraid. It feels like every day things are slipping away. You're slipping away, and you think back to a time that you were lost. Thoughts disorganized, can't seem to dry your eyes, and chaos is collapsing from your mind. And you say that you're fine, but now you're out of time. Out of time. You're out of time. You're out of time. Доїхали в передмістя Пули. Залишилося менше 8 кілометрів. Це значить, що нас чекає фінальний ривок. І ми на автобусному вокзалі. Now you're out of time. Never measure up, you'll never be enough. People say Ми в самому центрі Пули, біля місцевого колізею. Це вже завершення нашої поїздки. Зараз залишилося буквально придбати продуктів в дорогу, спакувати велосипеди і шукати наш автобус. seem to dry your eyes, and chaos is collapsing from your mind. And you say that you're fine, but now you're out of time. Out of time. You're out of time. You're out of time. Ну що, дорога назад не така проста, як дорога туди. Як коли ми їхали в Трієст, то нас взагалі без питань взяли велосипеди і поклали їх всередину, а тут водії не дуже хотіли їх брати, бо ми, власне, придбали великий багаж, а не конкретно велосипеди. Такого варіанту не було само собою. Ми їм це все пояснили, розповіли про те, як нам казали робити, коли ми ходили в офіс, і вони врешті-решт згодилися. Тепер наші велосипеди вже в автобусі, і ми готуємося через 15 хвилин завантажуватись в автобус і від'їжджати. Їхали до Загреба, вже зібрали свої велосипеди і насправді час їхати додому. Коли доїду додому, я ще розкажу про свою поїздку, про свої враження і про те, скільки результатів ми проїхали. Отже, я вдома і час підвести підсумки. Поїздка пройшла доволі гладко. Нас взяли в автобуси і не довелося чекати наступних і пробувати знову. Велосипеди витримали так само, як і мої ноги. Загалом, за 2 дні ми проїхали 221 кілометр і крутили педалі протягом 13 годин. Наш маршрут – це частина офіційного Євровело 8 з деякими доповненнями. І він круто розкриває Істрію загалом і конкретно містечка на узбережжі Адріатичного моря. Це був мій перший раз на Істрії, і тепер розумію, що потрібно обов'язково повернутися в ті місця, які запали мені в душу. Наприклад, у Ровінь, чи у Мах, чи втретє в Трієст. Якщо ви додивилися сюди, то напишіть в коментарі, що вам сподобалося в моєму відео, і до нових зустрічей. Па-па!